На Сумщині збирають ленінів, а ще кірових, сталіних та інших ідолів комуністичного режиму, яких знесли з площ і вулиць. У музей тоталітаризму та комуністичної епохи буде він просто неба у містечку Путивль. Перші експонати бачили мої колеги. Відкриває музей комунізму 10-метровий Ілліч. Вилитий з бронзи, він добре зберігся. Раніше вождь красувався на центральній площі Путивля. Звідти його декомунізованого перевезли на нове місце прописки – у Спадщанський ліс. Решту експонатів збирали по всій області. В Білопольському районі ми знайшли пам'ятник Кірова на мусорника. Пам'ятник Сталіну ми знайшли в Лухові. В хозяйстве одного лесника. Много их хранилось на территории людей, которые верили в идею коммунизма, верили в светлое будущее. Борис Олексійович розповідає, свого часу пройшов шлях від піонера до секретаря райкому комуністичної партії. Больно. Больно. Я розумію, що прийшло друге время. Появились другие ценности. Нині розгледіти у цій купі мистецьку цінність важко, зізнаються архітектори. Адже більшість монументів та пам'ятників у напівзруйнованому стані. Та школа, яка була реалістичного іскусства в період соцреалізму, як ми називаємо, вона зараз в світі одна із найцінніших. За такими роботами охотяться, ганяються іскусствоведи. У музеї тоталітаризму та комунізму вже понад 30 експонатів. Є навіть з Київської та Запорізької областей. Усього на ділянці у 1,5 гектара лісу планують розмістити до 70 пам'ятників. Буде у музеї й погруддя Сталіна. Нині бюст на реставрації. Оце нормальна європейська практика. Ми маємо чудовий, скажімо, музей топографії терору в Берліні, маємо будинок терору в Угорщині, терор Хаза так званий, де, скажімо, виконані в натуральну величину, наприклад, їхні комуністичні лідери, типу там Салаши, які взагалі був патологічний просто садист і тому подібні речі. Тобто нації повинні мати право і на своїх мерзотників. Коштів із бюджету поки що музейникам не дають. Усе тримається на ентузіазмі та спонсорах. Тож пропонують створити бізнес-проект та влаштовувати платні екскурсії. На ці гроші музей міг би існувати. Поліна Спасенко, Ольга Бойка, Сергій Гутиряк. Новини телеканал Інтер. Сумська область.